Верховна Рада ухвалила закон, який передбачає адміністративну відповідальність за продаж лікарських засобів малолітнім особам. Відтепер працівники аптеки в разі продажу ліків дітям повинні оплатити штраф. Вступила в дію постанова про зміни в законі про лікарські засоби, які забороняють продаж ліків дітям до 14 років. Цим самим унеможливлює, ну і раніше унеможливила продаж дітям лікарських засобів, особливо рецептурних. Тільки можна відпускати дітям безрецептурні препарати, але то так само тільки я рахую, що тільки з дозволу батьків. Тож за продаж медикаментів малолітнім передбачається штраф від 3400 гривень до 5100 гривень. За повторне порушення протягом року від 5000 до понад 7000 гривень. Діти молодші 14 років мають змогу придбати в аптеці лише окремі види вітамінів. В основному дітки приходять за цукерками, за жвачками, за печеньками, а так, щоб лікарський засіб, крайні рідко. Пані Марина каже, що продаж медичних засобів дитині без документів, що засвідчують її вік, неможливий. До 14 років, якщо ми маємо сумніви в тому, що дитина має 14 років, треба буде попросити в неї посвідчення про те, що дитині сповнилося, вже вона перетнула цей вік. В єдиному випадку лікарські засоби продають школярам, якщо ті досягли віку 16 років, але з умовою, що про це повідомить вчитель або шкільна медсестра. Дитина пішла в школу, стало їй погано. Тоді ми так робимо, вчитель перезвонив або медсестра перезвонила зі школи і каже, дитині то-то і то-то дати. Тоді можливо, але то так само тільки безрецептурні препарати, бо так тепер, як вступила в дію ця постанова, значить, буде наказаний провізор, фармацевт. Також умовою продажу медикаментів є наявність відповідного рецепту. Мусить бути або повністю виписаний рецепт, і дитина йде, припустимо, від стоматолога. І тоді в неї виписаний рецепт з печаттю, так як має бути. Тоді друга справа. Тож, заради безпеки дітей при покупці засобів працівники аптеки повинні відповідально перевіряти документи покупця та продавати препарати лише за рецептом.